9 видів спорту в одному турнірі. Саме у стількох спортивних дисциплінах випробували себе учасники ігор столичних підприємств, які відбулися в межах 6-го етапу розіграшу Кубку виклику столичної спартакіади «Здоровий киянин». Ігрище відбувається під патронатом Департаменту молоді і спорту КМДА та Київської міської організації ФСТ «Спартак». Цього року були присвячені Віктору Гончарову, який довгі роки до смерті був меценатом та ідеологом спартакіади «Здоровий киянин». У принципових активностях серед колег змагалися 12 команд, які вправлялися у таких видах спорту, як футзал, волейбол, легка атлетика, настільний теніс, гирьовий спорт, армспорт, а також шахи, шашки і дартс. За підсумками ігор столичних підприємств було визначено переможців в індивідуальному та командному заліках. Рейтинг засвідчив, що третє місце на меморіалі Гончарова посіла команда «Медики столиці». Срібло здобули працівники апарату «Укртрансгаз», а володарем кубок виклику став колектив команди «Укргазенергосервіс». Вагова категорія моя плюс 90 кілограм, гиря 24 кілограми. Ну і для того, щоб зайняти перше призове місце, мені довелось підняти гирю 160 разів. Це не максимальний результат. Ну, максимального, як я думаю, що ніхто не може сказати, в кого який максимальний. Стараємось кожен раз цей результат покращувати. Ми зустрічаємось, ми спілкуємось, ми щось пізнаємо нове, нових друзів, нових. Дуже важливі такі змагання. Віктор Гончаров – колишній сам спортсмен, майстер спорту по морському багатоборству, але, звичайно, він був організатором якраз таких змагань у себе в трудовому колективі, був ініціатором проведення міської спартакіади «Здоровий киянин» і багатьох інших спортивних змагань, які проходили в місті Києві з 2005 року до 2017, поки він був живий.